Так, в даному випадку у нас є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Саме дозволяється використання самої топки, тобто без захисних дверцят. Серйозна проблема. Це може спричинити дуже великі наслідки, тобто може бути таке, як виходу, може полум'я десь перекинутися на інший горючий елемент, який буде знаходитися поруч, тобто печі, і може призвести до наслідків виникнення пожежі. Це враховуємо те, що можна сказати, що зараз у нас проходить осінній опалювальний сезон. Саме в цей період, тобто виникає найбільша кількість пожеж, а саме в житловому секторі. Однією з основних причин виникнення пожеж в житловому секторі є порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Наприклад? Зараз я вам розповів саме, які є вимоги норм правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення, а саме всі димоходи в печі повинні очищатися перед початком опалювального сезону, а також на протязі всього початку опалювального сезону. Такі печі, печі періодичної дії, вони мають очищатися не рідше одного разу на 3 місяці. Також кожні печі мають мати протипожежні розділки, відступки розміром не менше 38 см від горючих конструкцій. Також усі димові труби та стіни, в яких проходять димові канали, вони повинні бути обштукатурені та побілені. Також біля кожної печі має бути встановлений металевий лист розміром не менше 0,5-0,7 м біля топки. Зараз ми проводимо відпрацювання в населених пунктах, наш інспекторський склад нашої служби проводить відпрацювання, ми застерігаємо, тобто показуємо людей їхні недоліки, щоб не ставалися пожежі і щоб не було загибелі на пожежах людей і отруєння чарним газом. Можу сказати такі самі недоліки, тобто які можуть спричинити так само пожежі. Забороняється під час експлуатації пічного опалення використовувати печі, які мають тріщини. Також забороняється використовувати печі, які топляться без нагляду, а також доручати цей нагляд малолітнім дітям. Також забороняється сушити та складання одягу, дров та інших горючих матеріалів на печі. Також забороняється застосовувати дрова розміром більше, ніж розміри самої топки. Також забороняється використовувати вентиляційні та газові канали, димові канали. Також забороняється використовувати на димових трубах різні причіплювати антени телебачення та радіо. Найбільше порушення зараз у нас виникає таке, як загоряння сажі в димоході. Воно спричинене тим, що перед початком опалювального сезону всі димоходи та печі мають очищуватися від сажі. Так, вони були в належному напрямку не очищені, було порушення правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Також були випадки, випадки не дотримувалися правил пожежної безпеки при експлуатації пічного опалення. Наприклад, як це? Можна сказати, що поблизу десь знаходилися горючі матеріали, це нагрівалося. Так само у нас має бути лист розміром не менше 0,5 на 7 м, який має бути поставлений на підлозі біля пічної топки.